На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група. Померлий уродженець Хмельницької області. З метою остаточного встановлення часу та причин смерті тіло направлено на проведення судово-медичної експертизи. Слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводиться досудове розслідування, в ході якого були встановлені всі обставини цієї події. Галузевий відділ прокуратури Волинської області розпочав перевірку за фактом смерті ув'язненого у Луцькому СІЗО. Попередньо встановлено, що між двома ув'язненими, які перебували в одній камері, виник конфлікт, в результаті якого чоловік отримав тілесні ушкодження і помер. Зараз тривають першочергові слідчі дії, встановлюються всі обставини цієї події, і в ході перевірки прокурори нададуть оцінку діям працівників слідчого ізолятора, в тому числі щодо вчасності виявлення і локалізації цього конфлікту і достатності надання ув'язненому медичної допомоги.